Привіт! Це звернення для українців, які мають родичів або знайомих на окупованих територіях України або в Росії. Хочу жити. Це державний проект для військовослужбовців Російської Федерації та Республіки Білорусь для добровільної здачі в полон. Займається цим координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими за підтримки Міністерства оборони України та Головного управління розвідки. Якщо ви маєте родичів, знайомих на окупованих територіях або в Росії, які вже воюють або можуть опинитися на війні в Україні, розкажіть їм про цей проект. Можливо, це єдиний шанс вижити, якщо їх мобілізують. Після звернення до «Хочу жити» українська сторона допоможе безпечно перетнути лінію фронту тим, хто не хоче воювати проти українців, і доставить у безпечне місце. Україна гарантує всім полоненим поводження згідно з Женевськими конвенціями, утримання під наглядом Червоного Хреста, комфортні умови, регулярний зв'язок з рідними. Важливо, що ті, хто здався по програмі «Хочу жити», оформлюються як полонені в бою. Це мінімізує ризики для росіян після повернення додому. Чому це вигідно для України? Для нас це спосіб наблизити нашу перемогу. Для них – зберегти життя. Контакти проєкту «Хочу жити» ви знайдете в описі до цього відео. Євген Галич, добрий вечір. Привіт. Вчора ввечері намагався якось трохи перемкнути інформаційний потік і шукав собі щось розважальне. Серіал, стендап, лазив в Ютубі. І натрапив на відео, оприлюднене одразу після знищення в Підмосков'ї в Сергієві Посаді оптико-механічного заводу, який брав участь у виготовленні бомбардувальників. Я припинив шукати серіали стендап. Я зрозумів, що для мене це розважальний контент для мене. Я це визнаю, я розумію, що, напевно, мої слова навряд чи потішать гуманістів, але, ну, якщо обирати між тим, щоб подобатись гуманістам чи бути щирим, я обираю бути щирим. Ти за собою таке помічав? Ні? Мені здається, що я навпаки, типа, ніби адаптую все це на те, що переживаємо ми. І з одного боку, мені хочеться ізолюватися від того всього. Ну, типа, моя позиція наразі така, що потрібно знищувати ворога на нашій території. Потрібно стріляти у відповідь однозначно, якщо це потребує тактичне застосування зброї, там де виготовляли бомбардувальники, це потрібно було. Я отримую від цього, скоріш, не задоволення, а як поставити галочку, що ми це зробили. Задоволення від того, що я бачу, що з ними щось відбувається, я чомусь не отримую. Не можу пояснити, чому. А чи варто взагалі розраховувати на те, що людина від справедливості має отримати якесь екстатичне, можливо, думаю, задоволення? Думаю, наразі так. Тому що ми натягнули цю тітіву болю, розпачу, гніву, роздратованості. І якщо ми не будемо отримувати задоволення і злорадствувати про те, що відбувається в них, то ми почнемо все це виплескувати на своїх же. Тому мені здається, все-таки краще злорадствувати, ну, кому це потрібно, і насолоджуватися тим, що там відбуваються також бойові дії. І, напевно, що не виплескувати все це на наших людях. Ну, я от, знову ж таки, намагаюся оцінити з емоційної точки зору. Я не можу сказати, що я емоційно туди якось залучаюся. Тобто, для мене це, ну, так само, як я не залучаюся емоційно в серіал «Два з половиною чоловіки». Я розумію, про що. Тобто для мене це вже внаслідок тотальної дегуманізації тих людей в масштабах всієї країни. Для мене це радше щось, ну, це кіно, за фактом, на їхній території мається на увазі те, що відбувається. Я розумію. Тобто я розумію, чому люди радіють цьому, я розумію, коли люди перепощують і... Просто нещодавно був зовсім приклад, він неприємний. Пам'ятаєте, коли всі перепощували Маштати. І пам'ятаєш, коли всі перепощували і писали злорадство, коли
російського чувака з'їла акула. Так, так. Нещодавно українську активістку на березі, здається, в Штатах дуже понівечила акула. І вже наші телеграм-канали писали українську активістку, людину, яка брала участь там у мітингах там, і так далі, понівечила акула. І канави почали дуже сильно злорадствувати. Ну, типу, що ми уподібнюємось таким да. чином. І оце мене трішечки виматує. Ну, я обговорював колись з Корчинським це питання. Він каже, що уподібнення – це те, що часто буває неминучим. Ну, скажімо, якщо москалі ходять в туалет, то ми навряд чи зможемо зробити так, щоб не ходити туди. Це раз. По-друге, я знову ж таки розумію, що акула – це випадок, це трагічний випадок, звичайно, який може статися з ким завгодно. Просто одні люди більш на це заслуговують, інші не заслуговують зовсім чи заслуговують менше. І я тут радше про наші трансформації намагаюся провести розмову, про наші оці трансформації. Так, з точки зору гуманізму, з точки зору, в принципі, нормального буття і спілкуючись з військовими, цікавитиме і твоя думка. Я зрозумів, що люди на фронті, як це не дивно звучить, набагато більш гуманні, ніж люди в тилу. Попри те, що вони часто... Ну, постійно, точніше, займається тим, що забирає життя у ворога. Але от я там спілкувався з захисниками Азовсталі. Вони дуже спокійно до цього ставляться. Вони кажуть, ні, ну це от емоції нам тут не потрібні. Ми не хочемо там емоційно якось залучатися, оце радіти, тішитись. Ми не хочемо, щоб обстрілювали цивільну інфраструктуру росіян. Але цивільні чомусь цього хочуть. Моя позиція полягає в тому, що я не хочу реагувати ні на що, що пов'язано з Росією. Тобто я не хочу, щоб це був якийсь тригер для мене в будь-чому, так само, як і з добрими русскими, ага. Да, хорошими русскими. Тобто кажуть, типа, от цей русский нас підтримує. Зайдіть. Ну нехай підтримує, тільки мене це стосуватися не повинно. Я не буду його за це виправдовувати. Це його справа. Ми маємо жити своїм життям, і саме в тому і ціль. Щоб ми відокремилися настільки, що нас навіть не турбувало, що відбувається у них. Тобто ми їх вигнали зі своєї території і не виправдовували з часом. Тому що з часом знайдуться ті, які будуть виправдовуватися. І казати, що ми ж в принципі були за вас. Ми ж в принципі робили так, щоб в тилу, да, там щось в Росії, щоб наша влада... Може такі, ну однозначно такі почнуть. Так. І наші з часом будуть люди, які будуть... Казати, ну, може, дійсно тоді така була ситуація. В принципі, потрібно для мені хочеться для себе добитися такого ефекту, коли мені буде, в принципі, поїбать, що там відбувається. Що б там не сталося. Хоч в них там буде там переворот, радіти перевороту, пофіг. Я себе зловив нещодавно на думці, що я радів, коли почалося повстання. Я розумів, що це якась постанова, але коли почалося повстання вагнерівців, я чомусь зрадів, я не розумію чому. Я такий думаю, ну нехай вони перемолять один одного, і це буде супер класно. А потім я зрозумів, тобі кинули кістку, і ти її відразу з'їв і почав цьому радіти. І тому я після цього зрозумів, що в принципі це взагалі їх проблеми. Ну, це їх діло, і я хочу їх вигнати. Єдине, чого я хочу, хочеться вигнати їх з нашої території. І знищити ворога. Однозначно, коли ми беремо участь в бойових діях, хочеться знищувати ворога. Але, наприклад, коли ми заїжджаємо на позицію, я бачу, скільки трупів русських валяється, просто їх доїдають собаки там, і вони розлагаються, і воняє всюди цим смородом. Не знаю чому, але в мене інколи закрадається історія, що, блядь, ну не можна, ну ви ж з ними воювали, ну невже їх не можна було забрати? Ну їх там десятками вони валяються. І от я себе ловлю на цій думці. Ну щодо поїбать, я погоджуся. Я колись сказав, що найвища форма ненависті – це індиферентність. Абсолютно. Але знову ж таки, досліджуючи ці всі трансформації, я намагаюся з різних кутів дивитися на цей феномен. І, скажімо, я бачив людей, які
скажімо, втрачали близьких, але не на війні, а внаслідок якихось злочинів, вбивства, скажімо. І коли потім давали довічне, або ще до 97-го чи 8-го року, до мораторія розстрілювали, там приговорювали до розстрілу, ці люди, вони не тішилися, вони не раділи, але вони так якось розуміли, що відбувся акт справедливості. Тому я тут думаю, що радіти напевно, напевно. Тобто я погоджуюся з тобою, що радіти напевно це дає честі, як кажуть. От саме так. Так. Але я не задоволений, я задовільнений. Ну, знаєш, напевно, що так. Твоя цитата. Глобальні проблеми, які хвилювали мене до війни, стали мізерними і неважливими. Про які глобальні проблеми йдеться? Гроші, кращі машини, борги за студію, якісь, може, недоцільна і незадоволена затребуваність, там, незадоволене его, ну, от щось таке. Зовнішній вигляд, може. Ну, щось таке, якісь, знаєш, ти зранку прокидався, в мене купа було завжди амбіції, мені хотілося комусь щось довести, виглядати краще всіх, бути краще всіх, там, ну, типу, бути першим в своєму ремеслі, там, і так далі. А зараз чомусь... І навіть в відносинах між людьми я чомусь раніше дуже переживав через якісь абсолютно банальні побутові сварки, проблеми. Там, ну, наприклад, там, ми з групою не можемо знайти спільну мову, або там, з дружиною або не можемо знайти спільну мову, або там, з друзями не можемо знайти спільну мову. І я надавав цьому дуже багато, ну, типу, блін, як же ж так? Ми ж команда, ми ж маємо. Не маємо. В кожного може бути своя думка. Кожен може розподіляти свою, кожен може сприймати свою там сторону по-своєму, і це не проблема. Типу, це можна відпустити, про все це можна домовитися. Не можна домовитися, коли людини вже немає, або в людини чогось вже немає. Там будинку, там батьківщини, або кінцівки, там, не знаю. Оце проблема, оце дійсно проблема. Проблема, коли ти везеш мамі 15 кілограм як чогось, і маєш пояснити це, що і це її син. Оце проблема. А так тепер, ну які ще зараз проблеми? Ну вони і лишаються проблемою. Ну, типу, ті, які мутять, ті, які ті, які наживаються, ну це проблема. Це мене турбує зараз більше, ніж проблеми на війні. Тому що я зараз, коли ми повернулися з останнього виїзду, я дивлюся, що ну, мене прям виводить це з себе. Я розумію, що в мене після другого, я попустився, якось думаю, ну цивільне життя, нормально, люди живуть, це класно, все окей. А тепер мене ще це більше починає дратувати. От я проїжджав по Бессарабці, там справа є дуже багато різних кафешок. Я не пам'ятаю, як, ну коротше, прямо напроти Бессарабського ринку. Там паркуються, типа, GL-ки гарні, там паркуються останні BMW, аудюхи там гарні, ну, в класному заряді. Я думаю, що там більше 100 тисяч доларів машини коштують. З номерами там 0001 або там, 7701, ну і так далі. І звідти виходять достатньо кремезні пацани з барсеточками, в розвалочку йдуть. Дівчата в дуже коротких шортах, вони їх там тримають за дупу, йдуть в кафешки, сідають. А мене... Я бачу, як вони ставляться до паркувальників, там, да, там когось відганяють. Оце мене прям дратує. Я не розумію, як можна настільки безтурботно все це переживати. От оці проблеми мене турбують зараз більше, ніж навіть ті, що ми воюємо. Тобто на полі бою в нас все зрозуміло. Там є задача, і ми її виконуємо. Що робити з цим, що відбувається тут, я не знаю. Ти приїхав в студію в формі на машині. Так. Чому ти вирішив переодягнутися? Ну, я ж не на службі зараз. Так, так, так. Мені здається, що інколи це таке позування. Я просто бачу своїх колег, які в формі ходять всюди, виступають в формі на концертах, співають в мікрофон в формі, потім виходять на якісь заклики в формі. Це ніби спекуляція на тому, що форма, для мене носити форму – це гордість, і це не привід, напевно, що на цьому спекулювати. Я би хотів одягнути форму, от я думаю, що публічно мені б хотілося одягнути форму на якісь
ну не знаю, парад я не хочу перемоги, а от на якусь вечірку перемоги я б хотів одягнути парадну форму. Мені було класно похизуватися тим, що я військовий. Зараз, ну от я нещодавно бачив сільпо тіпа, в якого там він максимально тактикульний, і просто в нас такого немає. Ну, а він максимум, у нього 5-12, все там просто в заряді, в повному. І в нього за поясом стирчить травмат. Ну просто прям за поясом. І його, це не кабура, це не на нозі, нічого, просто в нього травмат стирчить. І я так думаю, блін, ну... Це ж якось також дивно, чому ніхто не може зробити зауваження. І якщо б я був в формі, я би запитав, напевно, що. А я був в цивільному, на клішах, знаєш, типу, я думаю, може недоречно, бо, ну як я йому представлюся, я тут хіпі прийшов тобі питати, чому ти сходиш з пістолетом. Тому для мене форма для того, щоб служити. Я був сьогодні в частині, ми сьогодні, у нас була нарада, ми там спілкувалися про майбутні плани, про забезпечення, про відновлення, про доукомплектування. Я приїхав в формі і я хотів перевдягти ще там, просто так вийшло, що мені було потрібно їхати, і я перевдягнувся тут. Ну, я просто хотів для себе уточнити, чому? Тому що отакі от незначні якісь, здавалося б, з боку дії, ну, перевдягнулася людина, не перевдягнулася. Вони містять в собі якусь таку глибину семантику, і я приблизно так і думав. Саме тому я і спитав це публічно. І я не думаю, що це дуже особиста річ. Абсолютно. Якраз. Тому що я теж бачив сільпо різних типів, і в травні я бачив типів на броніках з автоматами минулого року. От, але все одно. Які своїм жінкам тягнули пакети, автомати, броніки, спортивні штани, ну клас. Просто всі ці люди, я нещодавно спілкувався також там з одними хлопцями, мені здається, що потрібно поступово робити відміну авторитетів. Тобто ти маєш відповідати за те, що ти робиш. Ну, типу, знаєш, ми сиділи на заправці, і от якраз під'їхав останній крузак, під'їхав, вийшло чотири чувака, вони дуже достатньо здорові, в них поламані вуха. Ось. І вони вийшли так, знаєш, типу, на Стоун-Айленді всі, ну, типу, там такі дуже модні. А ми сиділи в формі. І вони на нас подивилися з це, типу, знаєш, типу, снісходительно дуже так, типу. Що у вас там, типу, що ви там воєнний? Ну, от якось так. І мені здається, що так тепер вже не має бути. Ну, типу, військові також є різні, ми прекрасно це розуміємо, і вони мають бути, ну, типу, відповідальними за те, що вони надягають форму. Але, ну, типу, авторитетність у цих мурчиків, спортиків, якихось рішал там і так далі, вона точно має відійти на другий план, однозначно. А що з того, що було в тобі, якась, можливо, риса чи стан, уже ніколи не повернеться? Комунікабельність та безтурботність. Мені важко зараз, я перед тим, як починаю якісь розмови, я нещодавно був, я спеціально їздив на фестиваль «Файне місто», так сталося, що мені потрібно було документи відвозити у Львів, і там він був, тривав 3 дні, я відпросився, чи можна мені там в понеділок з'явитися, і мене відпустили, написав рапорт, поїхав. І я зрозумів, що мені дуже важко знаходити спільну мову з людьми. Тобто я прям вийшов, я раніше там курнув, там випив і пішов там тусуватися, всім щось розповідати, там на вуха нависати. А тепер ніби мені навпаки хочеться, щоб, ну, типу, класно, я подивився фестиваль, я надихнувся, ми хочемо щось робити з групою, знову якісь пісні писати. Але от так, щоб там, блін, пігнали на автопаті, там і так далі, я такий. Може, воно повернеться, але зараз я не відчуваю в собі комунікабельності взагалі. Саша Пролетарський, наш спільний знайомий, сказав, що у нього склалося враження, що ти дуже змінився, що ти дуже трансформувався. І ми бачилися на фестивалі. Так, от якраз. І ти думаєш, що от якраз в цьому, да, що комунікабельність? Може, мені здається так, да. Я намагався тікати від якихось розпитувань. Там були азовці, які були в полоні, там декілька моїх знайомих. Я до них тікав, ми про щось говорили. А, ну я бачив, там Гендальф був. Так, Гендальф був. Про метал розповідав щось. Спайдер був, да. І от з Гендальфом ми провели якийсь там вечір, спілкувавшись. Є щось, за що ти себе ненавидиш? Ненавидиш? Чи війна вчить пробачати себе в тому числі?
Мені інколи здається, що в якісь моменти я тікав від відповідальності, зони відповідальності. Я намагався її з кимось розділити. Це під час бойових дій, саме під час якихось. Тобто мені через те, що ставало страшно, мені хотілося розділити з кимось зону відповідальності, хоча мені можливо було її прийняти на себе. І інколи я себе за це курю. А так, щоб ненавидіти, ні, я на себе не ненавиджу. Мені здається, що тут історія про інше, що тут потрібно. Якраз війна вчить тебе трансформувати свою свідомість під те, що тобі постійно потрібно бути, твої думки мають бути постійно підконтрольні. Тобто ти в мене в голові зараз, чомусь я так собі уявляю, якщо то взяти отаку, отаку стіну до стелі, в якій є полиці. І в моїй голові все лежить по полицях. Просто інколи реальність, вона просто не поміщається в одну з полиць, і я починаю її чеканити. Знаєш, реальність. Типу, а може, можливо було б зробити так? Так, ага. А якщо так, то так. А так, так, окей, вона поміщається в цю полицю, і тоді я цю полицю відкладаю і переходжу до іншої. Форматуєш. Так, да, дуже часто зараз. Мені здається, що я типу, все вирішив для себе, що буде так, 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 але інколи реальність, вона типу, така, ага, ми ніколи не поміщаємося на цих полицях, тому роби якісь ще швидесенько висновки. Я раз-раз підчеканяв, о, помістилося, клас. Чому ти не поїхав з країни? На початку повномасштабного вторгнення, я поясню. Така у мене не було такої опції в голові. Ну, типа, поїхати з країни не було. Ну, багато людей поїхало, да. В тому числі твоїх знайомих поїхало. Да, багато людей. Багато. Ну, у тебе що, ніхто не питав, Женя, ти виїхав там чи не виїхав? Питали постійно і пропонували виїхати. І я міг, в принципі. Я міг виїхати ще до війни. У нас була пропозиція поїхати в іншу країну. Але я не виїхав. Мені здається, що от саме через те, що я потім би себе зненавидів за це. Тобто я б сам закопав, ну, самокопанням почав займатися. Ну і плюс історія в тому, що я не вірю, що можна буде повернутися в цю країну з моєю свідомістю. Тобто якщо б я виїхав, я б почав будувати щось там, і мені б точно, ну, було соромно сюди повертатися. Тому я не виїжджав. Тебе б це їло? Дуже. І мене багато речей їсть досі ще. Ну, вони є певні, просто, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, я 23 числа ми знімали кліп у Львові у лютому. І коли почалося повномасштабне вторгнення, в нас лишилося я, Коля, Женя, Віка, Яна, ми лишилися у Львові. І я пішов відразу до своїх знайомих, які мали мене пристроїти в тероборон там у Львові. Вони пообіцяли, але не зробили. І в якийсь день я прям зібрався і хотів їхати в Київ, і мене відмовив комісар військовий з Святошинського військомату. Я його набрав, це мій знайомий, кажу, я в тебе рахуюсь, мобілізуй мене, мені потрібен підрозділ. І він, я вже майже зібрався їхати, і я їхав, навіть ми кудись, ми доїхали до Буська. І він каже, я не можу, в мене 152 людини, і мені просто навіть зброї тобі я не можу дати. І не вигадую, типу, займайся чимось. І взагалі він мені сказав, що типу, траса прострілюється, ти типу, просто не доїдеш в тупо. І я спочатку геройствував, хотів їхати, а потім просто тупо зассав. Ну, типу, думаю, блін, може дійсно він правий. І от інколи чомусь в мені там, я забуваю про цю історію, потім вона в мені знову прокидається, думаю, блін, потрібно, напевно, щоб було поїхати. З іншого боку, потім знову в цю полицю намагаюся все вкласти, тому що, ну, реалії були такові, що я не міг поїхати. Як ти сприймав війну до 24 лютого? Повноцінно. Повноцінно? Так. Да. Я розумів, що це війна, в мене були друзі військові, в мене навіть є загиблі, які ще загинули. В ході так званого АТО, так? Так, да, в 15-му році загибли. Угу. Я сприймав, ми допомагали. Ясно, що з часом, там, наприклад, 16-17 рік, воно вже почалося так, знаєш, типу, наспатити, і ми, може, трішечки підзабувати почали. Потім в мене важко хворів тато у 18-му році, він помер.
Я взагалі займався тільки цим питанням. Ну а потім вже, коли був 19-20 рік, ковід і так далі, ну воно все відходило на другий план. Але от коли 22-го року почалася вся ця історія, я був впевнений, що буде наступ. Я чомусь так думав. Ми зідзвонювалися з Вовою Петровим, я йому казав, що типа, ну це ж очевидно. Це було 23-го числа. Я питав його, чи можна, чи 22-го, я питав, чи вивозити мені родину. Може, ти щось знаєш, кажу, типа, я ж тоді взагалі не був дотичний до військової справи абсолютно. Тобто, в мене і були якісь знайомі, але там на рівні привіт-привіт, пока-пока. Тобто, я, ну, там, довге волосся, пірсинг там, і так далі. А потім я йому телефоную, він каже, да, ну перестань, яка війна, ну яке вторгнення, ну не вигадуй. Типа, я сижу собі в Бучі, мені всі похер. Типа. Ось, а потім почалося, на щастя, моя родина була в іншому місті, і я їх вивіз 28 лютого на кордон. Так що я сприймав її. Я розумів, що типу, рано чи пізно вони почнуть це. Тому що ну, багато війн було, які доводили, що там же прикол в тому, що типу, оця імперська кров, оця вся імперські всі ці замашки, вони будувалися ну, там, багато сторіч, починаючи там, здається, з 16 сторіччя, там, з 1571 року. Ось. Тому я впевнений був, що цей сусід він щось буде, ну, він буде щось мутити, ну, скоїть обов'язково. Ну, я переживав за інше, я переживав за те, що в нас мені здавалося, що в нас є адаптологи, які можуть просто дозволити це зробити, тобто вони розвиваються і проживають в країні, і я знаю, що потім їх ловили якихось, які можуть дозволити це швидко зробити. Оце було страшно. А в цілому, коли я бачив, я ж навчався в військовому вузі, і я бачив, як змінюється армія з 8 років. І я тоді вже розумів, що, типа, ну, звичайно, якщо б наша армія була хоча б такою на момент 24-го, ну, вони б ну, прям отримали ще швидше. А тепер, не знаю, тепер мені здається, це ще третя армія. Нещодавно наші хлопці їздили в Словаччину на навчання. І вони там були 3 тижні, це навчання НАТО. Ми їм подякували, вони класні, ну, супер. Але мій керівник, один з інструкторів, який інструкторський центр нас тримає, він їздив до них і він навчав словаків. Тобто вони поїхали навчатися. Перший тиждень вони щось розбирали їх програму і сказали, дякуємо, а тепер дивіться, як насправді. Як воно працює. Да, як воно працює. Ага. І деякі американці, я навчався, перші інструктори, які з нами займалися, вони були американці. І деякі американці казали, що це типу, найстрашніша війна, яку вони взагалі колись бачили. І тут не діють ці всі історії. Ну, є якісь там алгоритми, є якісь протоколи, по яким ми діємо. Наприклад, той самий марч да, в тактичній медицині. Він діє дійсно. Ну, це роками напрацьований протокол. А от саме тактичні дії там, ну, в такій кількості артилерію ніхто там ніколи не використовував. Ми коли попали під перший обстріл, там це був листопад місяць, ну, 3 доби міномети взагалі не замовкали, а типа там град, танк, там, фосфор. Ну, все це постійно відбувалося. Це Донбас? Це Донбас, це Ямполівка, да. Як ти вважаєш, чому до повномасштабного вторгнення проблема війни не стала першочерговою для нашого суспільства, якщо брати все суспільство? Це раз... Українське? Ну, звісно. Саме тому, чому і зараз може статися біда. Коли люди розуміють, що війна десь далеко, коли вони не відчувають пресінгу і вони не відчувають якогось тваринного страху, вони думають, що ну, це десь далеко і це, в принципі, нас не торкнеться. Коли в Грузії була війна, я чітко пам'ятаю, як мені було чомусь боляче від того, що я все це бачу. А з ким би я не починав на цю тему говорити, всі так ставилися до цього. Ну, типу, ну да, ну Росія так завжди робить. Ну, це так, да, вони нападають. Ну, а може там грузини щось також там неправильно зробили. І ти думаєш, чекайте, секундочку, там вже все типу, написано, як це відбувається, там вже просто чорним по білому. І так само і зараз. Типу, я дуже переживаю за те, що типу, війна, починаючи з 2014 року, була десь далеко, і вона не торкалася людей. А зараз така історія, що типу, спочатку всі на зміну. Дійсно може бути наступ
з Білорусі, може бути наступ там з півночі, може бути наступ з півдня, там кораблі там і так далі, всі на ізміні. А зараз, сука, ти купуєш останній кюшку собі за там $200,000, $150,000 і донатиш, не знаю, ну, 1000 гривень на комусь на автівку, або там ми нашою IT-компанією придбали Kia Rio 95-го року для бригади такої-то. Дивіться, Kia коштувала $2,500. Ну, це так, блять, алло. Такого ж типу піар, це крінж, ну, да, невимовний. Ну, я розумію, хлопці, дивіться, є певна кількість людей, яка знаходиться на лінії розмежування. Вони воюють. Є властивість в цих людей помирати, втрачати здоров'я і стомлюватися. Вони ж не вічні. Це в Росії 150, скільки? 9 мільйонів людей. Ну, по різним, ну, да, ну, по, да, різних даних, і 130, і, да, 140. Неважливо. 150, ну. Окей, нехай. А в нас скільки лишилося після виїзду всіх? Тому давайте просто порахуємо банально відсотків, які значення. Вони за півтора роки, яким б вони кончені не були, але вони побудували і поставили на рельси виробництво дронів. Вони поставили на рельси виробництво боєприпасів. Що ми поставили на виробництво за півтора роки? Яйця. Яйця, барабани, бомбосховища. Бруківка дуже гарно на рейках стоїть. Ну, мені здається, що в цьому і величезний проєкт. В тому, що ми... Коротше, питання в тому, що коли я заплющую очі, я інколи себе саме ловлю на цій думці, що коли я заплющую очі і розумію, хто такий російський солдат, я безпосередньо з ними не спілкувався. Я тільки бачив їх трупи, і я бачив, як вони воюють. Але я чув, що вони говорять по рації. Ми хлопці забирали під руську рацію, і ми чули, як говорять русські кадрові військові. Якщо, не дай Боже, так станеться, і вони дійдуть кудись, вони знайдуть кожного. Вони виріжуть, зґвалтують кожного. І це просто, коли заплющуєш очі і розумієш це, ти розумієш, що типа, немає значення, наскільки ти далеко. Там, ну, всі не втечуть, розумієш? Ну, типу, всі. І єдине, що, типа, може бути якась кількість людей, яка потім буде казати, що не все так однозначно, може вони дійсно прийшли нас рятувати, з цим би стикнутися не хотілося. Саме тому я не поїхав, і саме тому, мені здається, потрібно думати про те, що якщо поїде критична кількість людей, то просто не буде куди повернутися. Доволі велика кількість представників українського медіасередовища, давай так скажу, сюди і артисти, і музиканти, і інфлюенсери, і блогери, хто завгодно, підтримували зв'язки з Росією аж до моменту повномасштабного вторгнення. Так. Багато хто їздив туди, багато хто мав спільні бізнеси, причому на різному рівні абсолютно. Хтось там їздив і брав участь у місцевих якихось там піар-кампаніях, хтось там підтримував, я не знаю, оцей Собяніна Москва похорошела, хтось просто там записував блоги і мовив на російську аудиторію, користуючись при цьому російськими фінансовими сервісами, що, звісно, та, ну, підкреслює якусь громадянську, ну, трішки меншовартість, напевно, чи когнітивну меншовартість. Я не знаю, як це краще сказати. Як ти вважаєш, ті люди, які так робили, але після повномасштабного вторгнення усвідомили, ну, принаймні, публічно зайняли правильну позицію проукраїнську, чи мають вони якимось чином перепрошувати чи спокутувати те, що вони робили до 24-го? Для мене не є проблемою в тому, що люди... Тобто, забарвленням того, що люди підтримували зв'язки з Росією, це не проблема. Проблема в тому, чому вони це робили ментально. Я вважаю,
що така людина, яка, починаючи з 14-го року і закінчуючи там повномасштабним вторгненням, підтримувала зв'язки з Росією, вона ментально приспособленець. Людина, яка адаптується до будь-яких умов. Ну, тому що їм там комфортно. Їм комфортно там, де тепло. І комфортно там, де годують. Питання в тому, вони не мають перепрошувати. Ну, типу, це справа кожного. Питання виключно в тому, чи змінилося в людини сам підхід до адаптації. Тобто, коли вони адаптовувалися 8 років, це свідчить про те, що в дорослому житті їм комфортно було адаптовуватися. Чи не отримаємо ми з вами з цих людей з часом ті самі методи адаптації до нової влади, до кумовства, до пошуку поблажок, пошуку впливових друзів. Ну, це такі характери людини. Це людини, які шукають для себе бонуси. Розумієш? Ну, типу, наприклад, я знаю декількох військових, які шукають собі покровителів в Міністерстві оборони. Навіщо? Якщо ти хочеш просто захищати країну, якщо ти хочеш просто воювати, якщо ти хочеш просто чогось для своєї країни, навіщо тобі покровитель? І от питання в тому, якщо вони адаптовувалися 8 років, чому ми маємо вірити їм, що вони не будуть адаптовуватися і шукати для себе кар'єрний зріст, політичну кар'єру або там військову кар'єру зараз? Тобто це може бути ситуаційна позиція, яку вони обрали, як найбільш вигідно для себе. Мені здається, що люди, які обрали вигідну позицію протягом 8 років, вони продовжують її обирати і зараз. Просто тепер це забарвлення патріотизму. Вони починають писати пісні про любов до України. Байрактари, джевеліни, бахмути і так далі. Ще одна твоя цитата. Помирати доведеться в будь-якому випадку. Це фаталізм чи це приреченість? Це факт. Ну, не знаю, ну прийде. Не хочеться дуже. Але так ми все одно, рано чи пізно. Єдине, що мене тримає на зараз, мені дуже не хочеться, щоб діти втрачали батька. От я не хочу, щоб близькі втрачали. А так, я просто бачив, я був на багатьох похованнях, я ховав хлопців. Ну, це жах просто. Це йобана романтика героїзму, вона ніхіра не романтика. Ну, типа, коли привозять померлого хлопця, бійця, і кажуть, він помер героєм. Безумовно. Але романтики в цьому немає. Ну, типа, героями помирають, але вони помирають. Як співала Стасік, герої вмирають. Це так, і це не фаталізм, це факт. І це не, в цьому немає романтики війни. Він був таким героєм, він помер зі зброєю в руках. Він помер. Ну, типа, і це втрата для близьких, це втрата для дівчини, для коханої, для дружини, для мами, для тата, для побратимів. Ну, це ну, типа, але так, ми всі помремо. Просто питання, ким ти помреш? Ти помреш, типа, втікачем з країни, який помирає на чужбині і буде думати, ну, але ж зате в мене все склалося, я живий і помер тепер, ну чи не буде тебе гризти сумління? Чи ти помреш героєм? Не знаю. Ти згадав про тих людей, які збагачуються на війні, про тих людей, які заробляють під час війни. І очевидно, що це дві різні реальності. Та, з якою ти стикаєшся на фронті, і та, з якою ти вимушено стикаєшся тут. Як ти вважаєш, що потрібно робити з цими людьми? Будь-що, скажімо так, можеш зараз не спиратися на кримінальний кодекс, просто з твоєї точки зору. Забирати все те, що можна матеріально забрати. Якщо доведена провина, якщо дійсно є прецедент, забрати все. Ну, у нас тут же питання є ще з доведенням провин, тому що ми ніби всі хочемо, щоб у нас було все цивілізовано, а потім хуяк, і голова Верховного суду, коротше, сидить за ґратами за мільйонні в доларах хабарі. От де тут доведено?
Ну, наприклад, да, мені нещодавно розповіли історію, що сьогодні зранку, я про це не знав, тому що я не завжди вникаю в все, що відбувається в новинах, що в якогось воєнкома, здається, одеського, в нього знайшли віллу, яку записали на дружину, да, в Іспанії. Так, в Марбелі. Це за кілька мільйонів. Це доведено? Можна це вважати, що він не міг заробити на іншому? Абсолютно точно. Це так, доведено? Так. Забрати все, передати на армію, все. Варіантів немає іншого. І ясно, що на примусові якісь роботи, на державну роботу, де він щось буде виконувати. Ну, там ще є питання з сином, який працює в СБУ, який допомагав йому шифруватися, давав йому свій телефон, це все. Ну, коротше, тобто зараз час, коли потрібно ухвалювати швидкі, рішучі такі... В нас же ж поки що не запрацював інститут репутації, інститут відміни людей, на жаль. Тому що скасування, він же ж не дозволяє конфіскацію. Да, ну і тут історія в тому, що мені важко думати про те, що, наприклад, ще досі нещодавно спілкувалися про це також з як називається, прикордонником. Коли він мені каже, я кажу, типу, там, як справи, там, що, він каже, та, ну і розговорилося, і він каже, пам'ятаєш, коли було це нульове мито, всі заганяли якісь там пікапи і так далі, там. Але ми по 2-3 тисячі машин пропускали щодня через кордон. І от, щоб ти розумів, там 80% цих машин – це преміум машини. І каже, а як мені пояснити полякам, як мені пояснити прикордонникам полякам, нахуя в там, минулого літа, да, там, здається, цей був закон, заганяється така кількість машин преміум сегменту. Ну, от що з цим робити? І так само, що типа інститут скасування, ну, або інститут репутації, чому не працює? Тому що показових покарань мало. Ну, заберіть, передайте або щось придбайте показово. Ну, типа, покажіть, що ви щось зробили. Тому що ми ж всі знаємо, що передаються якісь гроші. Ми ж всі знаємо, що забираються в когось там якісь гроші в олігархіях, там рахунки блокуються, ці гроші передаються на армію. То покажіть, що ви купили. Ну, хоч щось зробіть так, щоб це було показово. Або, наприклад, того самого там прокурора, чи хто він, чи суддя, який збив нацгвардійця. Так. Ну, він же не поніс покарання, наскільки я розумію. Ну, він в суді, там має вирок уже бути, наскільки я розумію. Але під час того, як іде суд, ну, призначте йому якусь виплати якісь, ну, хоч щось, покарайте публічно. Ну, в нього щось є однозначно, майно, і він, перерахуйте його заробітну платню, подивіться, скільки вона складала, і що в нього є з майна, в його близьких. Я, до речі, не впевнений, здається, у цій статті немає конфіскації. Ну от бачиш, ну, типа, і тому, типа, вони прекрасно всі розуміють, що так чи інакше вони відпетляють. Так, це була класична ситуація, коли один з корумпованих чиновників, пов'язаних з будівництвом доріг, в Одеській, здається, області, отримав хабар, його затримала СБУ на хабарі, ні, НАБУ затримала на хабарі 100 тисяч доларів. Він в результаті 2 мільйони, здається, у нього штраф гривень і умовний термін. Ну, тобто, ми ж розуміємо, що його спіймали на одному епізоді, а він до того ще брав. Я кажу, от крізь таку призму, це ж не покарання, це успішний стартап. Дійсно. От, а Петров зробив ще опитування, каже, а хто готовий посидіти, а хто готовий 3 роки на умовному посидіти, це ж не вдома сидіти, це ти ходиш, ну, нормально, все просто відмічається і все, за там мільйон доларів. І там відсотків 75, якщо не більше, сказали, та, я міг би це зробити. І людей можна зрозуміти. Але тут же є крайність, типа, саме тому, що це можна прикрити зараз війною і тим, що відбувається, це ще списується на не помітять. Потрібно заробляти тут і зараз, тому що не зрозуміло, чи зможе заробляти завтра. І люди заробляють. Заробляють, забуваючи, що у труни кишень нема. На жаль, я розповідав про це, що типу, коли виїжджали машини з Ірпеня, колони, там були машини як за 10 тисяч доларів, так і за 100 тисяч доларів, але розстріляні вони були всі однаково. Яка різниця, на якій машині тебе розстріляють, якщо росіяни тут сюди зайдуть? Немає різниці. От. І ще, от, що стосується інституту репутації і культури скасування, я думаю, що велика проблема в відсутності критеріїв єдиних для всіх.
Тому що у нас тебе швидше спробують. Воно ж не працює, тому воно не вийде. Швидше спробують канцельнути за слово «під», умовно кажучи, або за те, що ти якогось інфлюенсера недостатньо сильно любиш. Ну, от таке. Тобто дріб'язкові отакі от критерії для кожного свої. А в той час ходять оці всі там шуфричі, оці всі, які готували тут ґрунт для російського вторгнення, дивляться і кажуть: о, молодці. І цього разу ви нас не підвели. І цього разу ви поводитесь як дріб'язкові якісь, блядь, черті. Да. Тому що на нас дуже просто... Я нещодавно читав коментарі під одним відео, де людина, в якої було до 22-го року все в Росії, вона перевзулася, вона займається якимись там справами, але коментарі під її інтерв'ю, де він відбілюється, що яка ця людина красавчик, як він переосмислив все і наскільки молодець, що так зробив. І ти думаєш, блін, ну вам настільки просто срати у вуха, це так дивно. Зараз мені здається, що в кожної людини воює брат, сват, друг, кум, дід, там, тато, хлопець. Всіх хтось воює, дружини воюють. У мене є дівчина, в якої нещодавно загинув хлопець. Вони разом пішли служити. Він загинув, а дівчина служить досі. Він загинув в неї на очах. Вона продовжила служити. Я от думаю, ну йдіть їй поясніть, там, що хтось там 8 років десь заробляв на території Росії і приносив Росії гроші, і тепер можна кожного виправдати. Тому що виправдати, ну, не можна. Мені здається, не можна, тому що тільки час покаже, як людина себе буде поводити, ну, з часом. Що з того, що ти побачив на війні, ти хотів би дуже забути, але не виходить? Чорні пакети. Поясни. Ну, коли пакуєш хлопців в чорні пакети. Вони мені сняться, я хотів би забути, що вони не снилися. Тобто тіла вже в чорних пакетах, так? Чи допускаєш ти, що через покоління, два, кілька поколінь українці, деякі, можливо, велика навіть кількість, побратаються, так би мовити, так, з росіянами назад? Так. Чому? Тому що вони почнуть мати якісь спільні справи, почнуть мати вигоду з чогось однозначно. І комфортні умови почнуть закривати очі. Ну, зрештою, хтось почне торгувати один з одним. Хтось почне про щось домовлятися, і з часом так. Зрештою, напевно, зайве питання. Я буквально вчора чи позавчора бачив BMW. Таку з, як це називається, протитоки, чи як це? На прямотоках? А, прямотоки, yeah. Вибачте, да. Оце лошара, так. Ну, я в нулі в цьому. От, на прямотоках, яка їхала, оце, пуну так, yeah, от, yeah, викидала, оце, от, стріляла, і якийсь російськомовний кальян-реп херачив, тому що музика, вона ж теж вона дуже сильний комунікатор, насправді. Тут стосовно цього, тут якраз має бути культура відміни. Тобто тут має бути певний алгоритм, за що ми фінансово штрафуємо людей. Однозначно. Тільки так. Прослуховування російської музики в публічних місцях – штраф. Побачили, зауважили, зафіксували – штраф. Прямоток на машині до закінчення військового положення – штраф нахер. Прямоток на мотоциклі – штраф. Зафіксували, побачили, оштрафували. Чому? Да, тому що в країні йде війна. Тому що коли я приїжджаю і намагаюся заснути, а ви мені тут починаєте вся ця історія, ну це піздец. Так само, як і зараз чомусь попустився комендантська година. Ти не помічав? До 12-ї години. Ні, я маю зараз... навіть після 12-ї. А нещодавно... всім покою, да, насправді. Я нещодавно так був у Львові, я намагаюся заснути,
А типу, люди кричать, прям починають щось там бикувати, музику слухати голосно. На вулиці, не вдома в себе. Ну, у Львові вона і була дуже відмовна. Ну, я просто навіть не у більш таких, да. Ні, я ж не виправдовую. Да. Штраф, ну, типу, так, однозначно. Це свідчить про те, що місцева влада і правоохоронні органи не можуть нічого з цим зробити. Просто починається ж така тема, що, типу, я бачив також це, на жаль, коли можна рішити вночі. Угу. Ну, і можна рішити з прямотоками поїхати далі. Ну, поки буде можна рішити, то нічого не буде працювати. В перші дні війни багато артистів зверталося до росіян російською мовою. Ти звертався? Так. От ви всі записували оці от звернення, і на що ви це робили? Ви вірили, що це якось допоможе? Чи що? Ні, я звертався до офіцерів, які служили з моїм татом. А, отак. Я не до росіян звертався. Я звертався російською мовою, у мене був пост. Как же так, господа офицеры, угу. Которые делили светлицы, кубрики, которые спали вместе на одних кроватях, ну и так далее, и тому подобное, в військових вузах, які типа один одного підтримували. Як вам зараз спиться, коли ви нас почали вбивати, наших дітей, наших дружин? Дуже добре, що мій тато до цього не дожив, йому було б соромно за вас. І я звернувся, що типу, і мені соромно, і я зроблю все так. Ми зробимо так, щоб ви тут не вижили. І перестаньте посилати своїх дітей, тому що вони тут не виживуть. Ну і щось подібне. Я звертався саме до однокашників, які раніше ж в Радянському Союзі багато офіцерів закінчували одні вузи, починаючи там, закінчуючи там 90-м роком. Там якісь мій тато закінчував Ярославський військовий вуз. Друзі тата закінчували там Краснодарський військовий вуз. Ось. І я просто пам'ятаю курсантські ці роки, коли ну, типу, ти настільки сильно близький до людей, ну, типу, з якими ти служиш. Да, там є і дебіли, ясно, але типу, ну, ти близький. І, ну, а як так можна? Ну, типу, як можна? Оце офіцерська честь якась має бути. Це має бути якась відповідальність за те, що ти робиш. Ну, це ж не тільки там накази, це сформована система, яка по черзі, по алгоритму натискає ті чи інакші важелі, кнопки, за допомогою яких до нас долітають ракети, віддаються накази там, і так далі. І от за цими рішеннями однозначно знаходяться офіцери, які закінчували українські вузи, я навіть впевнений в цьому. Ну так, були ж розслідування, що да. Навіть ті, хто... Здавав фактично, Крим? Фактично, ні, так не лише, навіть ті, які зараз обстрілювали, здається, там, чи Вінницю, чи Кременчук, я от зараз точно не скажу, але там були люди, які закінчили вище, тому що оцю всю мережу, хто ухвалює рішення, хто віддає команди, хто знаходить цілі, як працює цей механізм, його робив, здається, Блінкет, так, угу. Точно, Блінкет. І вони з'ясували, що там дехто з них, українці, українського походження, ба більше у яких тут сім'ї, тобто вони ну настільки, я не знаю, як це назвати, вони настільки перестали бути людьми, що вони стріляють по тих містах, де їхні матері, їхні родичі. Я звертався, коли звертався в своєму зверненні до офіцерів, я не розраховував ні на що, що це щось змінить і так далі. Мені просто хотілося їм це сказати. Все. Ну, типа, не було цілі. Що таке Україна для тебе? Дім. Бо мій дім. Мені тут всюди подобається. Як і в будь-якій родині, в будь-якій общині, там, в будь-якому колективі. В нас є проблемні зони, але це наші проблемні зони. Ще цитата твоя: потрібно навчитись любити країну, в якій живеш. Чи означає це, що ти теж не вмів її любити? Я і зараз інколи, як з коханою жінкою, допускаю помилки. Над відносинами, над коханням потрібно працювати. І потрібно вчитися любити свою країну і над цим працювати в тому числі. Не можна бути закоханим перші 3 місяці в свою країну. Над відносинами зі своєю країною потрібно працювати. Смієш? Так. Потрібно щось створювати. Ну, це ж не просто я закоханий в свою країну. Типа, щось, країна також має щось віддавати тобі. Так само, як і ти їй.
Якщо ти будеш віддавати їй своє життя, свої кінцівки, своє здоров'я, а потім після війни країна на тебе буде класти хуй, або інколи і зараз під час війни на тебе, як на громадянина, буде класти хуй, то тоді вже це питання, чи ваші відносини з країною розвиваються нормально, і чи можна її кохати ще й досі. І ми цим грішимо всі, і країна, і ми, на жаль. І цим також хочеться відрізнятися від Росії. Хочеться любити свою країну, і щоб країна любила тебе, щоб ти був захищений. Просто є ж епізоди, ну ми ж всі розуміємо, ми всі спілкуємося один з одним. Коли хлопці повертаються з війни, а цивільним на них похуй просто. Або там якимось можновладцям на них похуй. Ну, от тоді і починається конфлікт самого з собою. Ніби я за цю країну готовий був життя віддати, а країна за мене ні. Як ти ставишся до чоловіків, які виїхали за кордон? Ми побіжно зачепили цю тему. Але от зараз за кордоном перебуває доволі велика кількість українських чоловіків, які були тут на момент повномасштабного вторгнення, а потім в різні способи. Хтось в багажнику, хтось за 5-6 тисяч доларів, хтось оформив собі якийсь дозвіл на якісь гастролі і залишився там, і таке інше. Як ти ставишся? Ми говоримо зараз про чоловіків, які їздять, повертаються, чи просто залишили? Ні, які залишились там. Я ж кажу, залишились в законний спосіб. В законний спосіб. Ті, хто залишили в законний спосіб, саме, умовно кажучи, інваліди або люди, які... Про здорових чоловіків, які залишились там. В яких менше трьох дітей. Коротше, ті, хто в законний спосіб поїхали, їх вибір, не засуджую, могли боятися, могли переживати, могло все, що завгодно бути. Надіюся, що ви там знаходити можливість допомагати країні по ту сторону, якщо у вас є можливість там заробляти, донатити, допомагати, виходити на мітинги, показувати, що в країні все ще йде війна. Це для тих чоловіків, які законно виїхали за кордон. Всі решта, які мутилися, які давали хабарі, які проїжджали в багажниках, які мутили собі ліві там довідки про всю цю історію, ви кончені. Чи мають вони відповідати в кримінальному порядку? В кримінальному ні. В адміністративному так, однозначно. Вхідний квиток дорожче, ніж вихідний має бути. На порядок. Ви можете повернутися в країну, але вхідний квиток має бути дорожчим. Твоя сім'я зараз вимушені переселенці в Варшаві. Так, вони проживають. Так. Як ти підтримуєш з ними зв'язок? Телефон, соціальні мережі. А фізично? Три рази за півтора роки ми бачились. Ти виїжджав чи вони? Один раз я виїжджав, це було в січні місяці, в мене була відпустка, ще поки не заборонили військовослужбовцям покидати країну. У мене була відпустка 10 днів плюс 2 дні чи 3 дні дороги. Я був в Варшаві. І вони приїжджали у Львів. А ще в вересні, здається, чи в жовтні минулого року я виїжджав на 3 дні за машиною. Нам придбали машину, і я її забирав на кордоні. Угу. Як ти забезпечуєш свою сім'ю, яка проживає за кордоном зараз? Зараз гірше. Зараз, якщо раніше в нас були бойові виплати, якщо раніше були премії президентські, то зараз лишилася тільки гола зарплата, і вона маленька. Ну, на щастя, в мене були збереження, на щастя, в мене були якісь не концерти, а роялті, да, за музику. Я їх отримую і намагаюся лишати собі мінімум і пересилати родині. Сьогодні мені повернули борг 47 300 гривень. Це гарна новина. Так, да, це класно. Я здивувався дуже, коли тіпи, мені повідомили про те, що готовий тобі повернути борг. Я такий... А, це держава повернула? Ні. Ні? А, людина просто? Людина повернула. Я такий, угу, це приємно. Плюс є ще заклад, який працює без дружини, але він існує. Він працює, він приносить невеликі гроші, але він... Ну, всі ці гроші перераховуються також туди. Ну, себто... Дружина працює, і вони отримують виплати. Угу. Вимушених переселенців. Ну, вони винаймають там житло чи як? Так, так, винаймають. Там, на жаль, нас немає, не було можливості придбати житло у Варшаві. Ми часто чуємо, як
українські біженці за кордоном жаліються. Я наведу конкретний приклад. Ми нещодавно його розбирали з Володимиром. Вася Фролова, яку, я думаю, ти чудово знаєш, написала: «Ми далеко, але ми робимо те, що маємо. Я дуже сумую за людьми, але я не впевнена, що хтось колись буде робити щось, аби я повернулась. Кожен день ще більше віддаляє від України тих, хто поїхав. І це величезна трагедія». Як ти ставишся до цього допису? Ну, негативно однозначно. Нахуй це писати? Навіть якщо в тебе такі думки з'являються. Це демотивація, це дестабілізація морального стану більшості українців. Нам тут зовсім нелегко. І коли пишуть про те, що ви просто не знаєте, як нам за кордоном, ну я розумію, що є, напевно, що сум, і до цього став, ну, це сум за родинами, да? Це сум за батьківщиною. Але такими постами, такими коментарями і дестабілізацією морального стану українців ми тільки даємо можливість розшатати суспільство всередині. Типа, ой, всі поїдуть. Ти бачив останній закон, коли сказали, що хтось подав проєкт закону, знову таки читав там лівим глазом, що заборонять хлопцям виїжджати ще 3 роки після війни. Це колишній радник міністра внутрішніх справ. Тому що вони будуть... Висловив свою думку. Да, що вони будуть лишатися зі своїми сім'ями там. Ну це ж також, типу, деструктивна, ну, типу, це максимально деструктивна пропозиція. Так там було найсмішніше, що син цього чувака, який це написав, Живе за кордоном? Він живе за кордоном і знімає тревел-блог. Ну, син дорослий. От. Оце от було найсмішніше. Ну, типа... Тому це ж просто ставлення, знаєш, як от боярі, чи там, я не знаю, барін, коротше, до хлопів. Коротше, війна закінчиться, ви залишаєтесь тут на 3 роки, їдьтеся, щоб відновити демографічну ситуацію, а потім я подумаю, що вам зробити. Це от оці от трансмутації політиків, вони ж... Ну... На жаль, да. І я прекрасно розумію, що типа, де більшість родин, вони ніколи, може, і не повернуться сюди. Так. Але ж питання в тому, що зі всім цим потрібно розбиратися після перемоги, не зараз. Всі ці пости писати після перемоги, коли ми перемогли, ця країна перемогла, ми тут всі пересварилися, як хуй, знайшли один в одного якісь, хтось воював, хтось не воював, але все це буде після перемоги. Зараз дестабілізувати країну в той час, коли в нас і так мотивації, ну, не дуже багато. Я спілкуюся з людьми. Донати впали, збори впали. Мотиваційні хлопці, мотивовані хлопці, які йшли першими. Більшість з них 200, деякі 300, деякі просто вже на дурки лежать, тому що вони не вивозять цього. Все це демотивує. Нахуя писати такі пости? Навпаки, мені здається, що потрібно говорити про те, що типа, рано чи пізно все стане на свої місця. Але з цим всім потрібно розбиратися після. А зараз ми разом, все окей, давайте працювати. Нам ще багато чого робити. А чи має держава щось робити? Однозначно. Аби вони поверталися? Однозначно. Наприклад, що? Не можу навести приклад. Те, що я говорив про відносини з країною. Ага. Країна має для тебе щось робити, якщо ти робиш для країни. Однозначно, ті люди, які виїхали, вони... Я взагалі вважаю, що донати також потрібно декларувати. Це дуже важлива історія. Тому що, типу, можна казати, я там задонатив 100 мільйонів гривень і тепер можу повернутися. Ну, так, може, ти задекларуєш і скажеш, скільки ти реально задонатив, ну, типу, якісь, і куди ти задонатив. Пруфи якісь. Да, якісь пруфи. Друге, якщо ти не донатив там, а створив громадську організацію в Парижі, яка займається проблемними зонами вимушено переселених українців, супер, клас, покажи документи, ти молодець. Підітні мішки ворочать, знаєш? Це правда. Тому історія в тому, що ясно, що нам прийдеться зі всім цим розбиратися. І це буде непросто, але не зараз. Часто говорять про лагідну українізацію, мовляв, треба ніжно переходити на українську мову, а війна буцімто сприяє, ну, більш радикальній такій українізації. Чи може взагалі українізація, як
що таке українізація? Да, це перевод фактично з однієї мови на іншу мову. Я не знаю, чи може це бути в принципі комфортним для носія однієї мови, перейти на іншу, це завжди стрес. От, це завжди незручності. Взагалі, от в твоїй уяві існує таке поняття, як лагідна українізація. Так, так. А що це, на твою думку? Дивись, мені здається, що примусова українізація людей, які старші, давай назвемо це, старші 18 років, це важко. Чому? Тому що саме те, про що ти кажеш, генетичний код, батьки, може бути безліч причин не почати говорити українською. Кажу за себе. Я народився в російськомовній родині, перші 8 років свого життя прожив в Казахстані. І до початку повномасштабного вторгнення писав пісні українською мовою і декілька пісень російською мовою. В побуті спілкувався російською мовою. Інколи зараз за кермом, коли мене дратують, я переходжу саме на російську мову. Ну, буває так, що я типа їду, хтось там вибісив, або там, коли кричали, наприклад, хлопці, ми коли були в підвалі, і ми багато хлопців говорять в нервовій ситуації російською мовою. Це нормально, абсолютно нормально, тому що, ну, типу, ти з дитинства говорив російськомовно, типу. Оцих людей, які старші 18 років, їх потрібно лагідно українізувати, поправляти, давати можливість помилятися. Не говори, не казати, що, типу, я при тобі, якщо ти будеш при мені спілкуватися російською мовою, я зараз дістану ПМ і тебе застрелю. Ну, це неправильно. Але нам потрібно українізувати жорстко дітей. От дітей, ті люди, які можуть вчити, навчатися, всі діти мають бути примусово українізовані. Ну, вибач за таку радикальну позицію, але... Я доволі радикальна людина цього. Вони мають читати український, заборонити український російськомовний контент, заборонити російських блогерів на рівні, не знаю, також... Ну, штрафів ні, але не знаю. Ну, блокування, у нас є блокування. Да. Блокування. Заборонити викладання російськомовної будь-якої там предметів і всього на іншого. У мене діти спілкуються вільно зараз польською мовою і вільно українською мовою. У нас заборонено все російськомовне. Хоча і в принципі до війни була заборонена російськомовні контенти, типу на ютюберівців, на всю історію. Але в той самий момент мені здається, що саме з дітьми, саме з молоддю потрібно, по-перше, радикально переводити на українську, а по-друге, давати можливість споживати якісний україномовний контент. І в цьому також проблема, тому що він почав створюватися тільки після 24 лютого. Були якісь спроби створювати його, але оцей радикальний переход, там, Львів на джипі україномовному, деяких українських артистів на повністю україномовний контент. Я не пам'ятаю, чи Вова спілкувався, Петров спілкувався. Ні, він уже давно українською, задовго. Задовго, да? Задовго. Я думаю, що вже останні перед війною роки півтора точно. Радіоведучі, телеведучі, книги, журнали, от все має бути. Ми з Грішним його перевели. Правильно. Не дуже лагідно, але перевели. Ну, от саме така в мене позиція, що діти, всі діти мають спілкуватися саме українською. Угу. А ти своїм дітям показував радянські мультики, скажімо? Так, так, да, да, да. В мене є тут я знаю, я хочу, брянський я, музикант. Так, у тебе є. Оце та тут. Забувати не будеш? Та ні. Ні? Ну, мені здається, що це не, ну, це абсолютно позитивна історія. Тут немає, є мультики і є фільми, які пропагують якусь імперську культуру. А тут це ж екранізація французького, насправді, цього. Ну так, і музика, да. і косплей під Jesus Christ Superstar. Да. Я, звісно, не... Ні, я до цього так спокійно ставлюся абсолютно. Але так, да, діти дивилися радянські мультики, але от саме прикол, що вони їм не заходили. Ага, от, є таке. Тобто, от, наприклад, пам'ятаєш цей російський мультик «Маша і Медведь»? Так, так. Даню він прям, ну прям, він топав ногами, щоб його не ставили, він бісився. Він замість цього дивився «Свінку Пеп». Дітей простіше перевчити, ніж дорослих. Ну, просто ми свого часу, ти 84-го, да. Я 76-го, ми не мали альтернативи часто. От, тому для нас, навіть, я не знаю, чи мав ти вініл оцього? Звичайно.
Та, ну, ми знали там всі пісні. Я почав музикою займатися через вініл бременських музикантів. Так, ні, ну там були хіти, знову ж таки. Там бас-гітара, це шедевральне звучання бас-гітари, якої ще досі не добився в жодній своєму, в жодному своєму треку. Але вона б звучала класно. Ну, ми ж знаємо, та, уже зараз, під яким впливом писалася звичайно, ця музика. Звичайно. І це були геть не радянські, не російські референси. Це композитори, які слухали тоді до речі, і фанки, і хард-рок, і знову ж таки рок-опери. Тому що за фактом це теж рок-опера. Так, так. Саме так. От, тому у мене стійка відразу до всього радянського. Хоча я розумію, що в багатьох випадках це оверреактінг. І що він пов'язаний не з самою музикою, а власне з тією добою і сприйняттям. Так, з тією добою, яка завдала мені багато травм. Угу. Так, саме тому. Але як кажуть, тобто діти зробили вибір свій прагматичний на користь більш якісного контенту. Так, мені здається, так. А зараз взагалі, вони дивляться ще й польські всякі історії, і англійською мовою щось дивляться, так що в них там все окей. Під час війни, часто, не лише цієї війни, створювалися дуже видатні твори в усіх жанрах, в усіх сферах культури, абсолютно. І я, скажімо, послухав, я не знаю, Вова записував тобі, я тобі передавав респект, кричав там. Він тобі записував про нове, ви спілкувалися. Угу. І він каже, я записую Галичу аудіо, так, войс, голосові, ага. Власне. І я йому казав, що передавай респект за голосові, тому що мені дуже зайшов цей трек, дуже сподобався. Дякую. І, цей трек, в ньому відчувається твоє, дорослішання. Тому що, я, спостерігаючи з тобою ще з часів, там, М1, там, угу. І інших, і коли почався Оторвальд, я знаю вашу творчість і приблизно уявляю, як вона збігалася з твоєю трансформацією як людини. Зараз це вже геть інакший вайб, я б сказав би. Це вже вайб дорослої людини. І чи можна зробити, і мені це подобається більше. У вас був дуже крутий період в 2014 році, там, клас, коли там наші люди всюди, летіло, коли я був на тому концерті, де ви на човні, на надувному, літали по білітажу, чи як він тоді називався. Центром. Так, центром, абсолютно точно. От, але те, що зараз я почув, там, і дихай, і оце все, і голосові, це вже інший рівень, я б сказав би так. Війна, виходить, сприяє творчості чи ні? Так. Ми ж нічого не писали взагалі з початку. Єдиний трек, який ми написали, це був «Досить» з Чеміром. Дуже класний трек. Я і Саша Чеміров записали «Досить». Він вийшов дуже потужно. А потім ми взагалі нічого не писали, тому що розгубилися, і ми не знали, як правильно робити. І плюс я взагалі не сприймаю творчість як щось дедлайнове. Мені не принципово щось створювати, просто щоб заповнити дедлайни якісь. Це для мене висмоктана з пальця якась творчість, вона дивно виглядає. І в мене є такі треки. Не буду казати, які. Але вони просто зроблені, тому що потрібно було щось зробити. Зараз з голосовими, наприклад, «Дихай» написав наш барабанщик. Взагалі ми до нього відношення не маємо, тільки ми його виконали, разом зіграли. А Діма привіз цей трек після смерті Влада Лішенка, який загинув в білітажі. Який помер в білітажі, він приніс і сказав, і нас так промурашило, і ми вирішили записати цей трек. А я ще доповнив його своїми змістами. А з голосовими цікава історія. Ми коли ми зняли кліп на «Дихай». Оцей він моторошний. Да, такий, де я лежу в ліжку лікарняному. Ми зняли цей кліп, і він почав монтуватися. Ми зняли його на початку квітня. 29 квітня в мене був день народження, а 28 квітня мала бути прем'єра. Ми за 3 тижні віддаємо лейблу матеріали. Через 3 тижні там вони його розставляють по всім платформах на вітрини. І 28 квітня мав виходити цей кліп «Дихай». Ми готувалися, в нас було інтерв'ю багато, ми інвестували в промо, гроші, у нас було домовлено абсолютно все. І в якийсь момент я приїжджаю в батальйон,
І мені кажуть, що типу, ти вже знаєш, я кажу, що вони кажуть, ми 22-го числа їдемо на Бахмут. Весь батальйон виїжджає. Не за, за 6 днів до релізу виходить. Да, буквально там, типу, я кажу, так як це ж, типу, там, чи це була неділя, чи, чи субота, ну прямо от-от. І я кажу, і я починаю думати, що я перше за півроку собі щось запланував, мені хотілося щось зробити, а і цей реліз, він має бути відкладений. Я пишу Олі голосове, що, типу, коротше, реліз потрібно відкласти, і це голосове є в цьому EP-шці, голосові. Тому що ми їдемо на Бахмут, і це не жарт. Ну, типу, і я реально розумію, що у нас є там час зібратися, фігню часу. Ось і ми їдемо, заїжджаємо, заселяємось. І 27-го мені приходить, ми сиділи на Чубчику, це одна з локацій, і нам приходить, мені приходить правки, і я починаю дивитися, і мене настільки емоційно накриває, що я починаю плакати. Я просто не контролюю, типу, просто кому цей дебільний. Я починаю плакати і записую кружочок, він також є в IP голосові, де дякую всім за те, що ви створили, тому що мене роз'їбав кліп просто. Ну, типу, ми давно такого не знімали. І, вон, мене, до речі, зараз мурашки. Типа, я побачив, наскільки аудіо відповідає цій доріжці, аудіо відповідає цьому відеоряду. Я думаю, ну просто капець, мене розмотало. І 28-го виходить «Дихай». Ну і починаються жорсткі бойові дії, у нас починають бути 200, стаються там, загинуть хлопці, 300, евакуація, ми постійно їздимо, не спимо, ну це вся історія. І тут я привожу одного з хлопців 200-го в Київ на рефрижераторі. Ми його вночі вигружаємо в морзі. І на наступний день чомусь ми когось чекали, я не пам'ятаю. І, коротше, я бачу Костю, нашого звукорежисера. Він каже, я заїжджаю на студію, привіт, кажу, типу, обнімаю його. Він каже, як? Я кажу, та піздець, просто там жорстко. Він каже, коротше, не знаю, чи тобі зайде, чи не зайде. Я написав гітарний рів. І починає награвати оцей гітарний рів голосових. Угу. Я сідаю, я і діджей нас, Коля, я починаю писати текст, і він просто вибігає, ну, я навіть не придумую, він сам просто летить. І Коля каже фразу, знаєш, кожен день тут як нове життя. Я за неї чіпляюся, і все, і понеслося. Типа, я його кажу, да, я наспіваю, будь ласка. Я наспіваю і їду на наступний день. Костя присилає мені демку. Ну, я мене знову розматую, я думаю, блін, ну це круто. Не характерно, але круто. І все, і типу, ми приїхали у відрядження в відділ стратегічних комунікацій для рішення там деяких питань. Ми приїхали в відрядження, Костя скаже, питає, чи ти будеш в Києві? Я кажу, буду в суботу, на 2 години ми зможемо залетіти на студію. Ми записуємо голосові, і все, і забуваємо про це, так навіть не думаємо, що ми будемо його видавати. І з часом Оля каже, що типу, чуєш, а якщо ми видамо не просто трек, а для того, щоб занурити людей в атмосферу, ти щось понадиктовуєш, типу, ти голосові пишеш. І я цю ідею розповідаю комбату, ми там були якраз, в Костянтинівці ми сиділи, і комбат мені каже, я йому ставлю трек, він каже, капець, ну, типу, це круто. Каже, якщо використати голосові, якими ми переговорювалися в Бахмуті. Ми починаємо використовувати, нас повертають в червні, я залітаю на студію, ми з Костю починаємо писати музичний супровід, і виходить просто такий, ну, до нас приїжджав Макс Нагорняк з Безодні, угу. Я бачив, як він плаче, я охерев просто. Він сідає, ми йому показуємо ці треки, ну, просто, типу, ми в розброс показуємо, типу, він каже, це чувак, пиздец, ну, це рвань якась. І ми вирішуємо, що це може бути EP, і видаємо його як 4 треки, там, 3 перші вони підготовлюють, і потім іде цей голосові. Я ні на що взагалі не претендував. Типу, мені просто хотілося про це поговорити і це сказати. І воно ніби аукнулося. Ну, типу, це прикольно, що для людей воно стало дуже-дуже... Навіть деякі люди, від яких я взагалі не очікував, мені написали, що типу, це, наприклад, Іра Горова. Вона написала, що це п'ять, чувак, ну це неможливо слухати. Ну так, вона, як це, голова лейблу помітні, да, помітні, да, зараз, так. Да. Угу. Ну так що, типу, да, воно якось так вийшло, що цей міні-альбом, він
занурює в те, що відбувалося там? Життя рок-зірки завжди уявляється людьми, які не мають, які не дотичні до цієї сфери, як там безкінечний тріп, бухач, наркота, оргії, оце все. Наскільки все це переоцінено і наскільки це відповідає дійсності? Я жив таке життя. От як ти, все, що ти сказав. Ти все робив. Да. Мені подобалася атмосфера всього цього. Мені подобається рок-н-рол не тільки за те, що це вільна музика. Мені подобається за ідеологію всього, що відбувається з рок-н-рольщиками. Я багато про це читав, я про це мріяв, я дивився фільми, я намагався бути схожим на деяких там фронтменів. І ідеологія стрип-клубів, алкоголю, наркотиків, швидких тачок, мотоциклів, там, трощіння номерів, все це мені завжди подобалося, і ми все це робили. І в нас були дуже... Ну, я думаю, що... Ну, я не хочу вішати на себе ярлик, але я думаю, що жоден український колектив, який грає рок-музику, навіть не може наблизитися до того, що відбувалося з нами. Що найскандальніше з того, що ти робив? Про що можна розповісти? Чи вважається... Ну, я не знаю. Найскандальніше. Я раніше курив багато травки. Зараз взагалі не курю через те, що це впливає на психіку дуже сильно. Ну, людям, я знаю, що типу, багатьом людям допомагає медичний канабіс для того, щоб позбутися там, ментальних якихось там психологічних проблем або фізичної болі. А я не курю через те, що мені навпаки хочеться привести голову до тями. Хоча я за легалізацію медичного канабісу. Але зі смішного, одного разу ми виступали перед президентом України, на той час це був Петро Олексійович Порошенко. Ми приїхали з якогось концерту. І... Ну, десь виступали на якомусь заході? Да, не в кабінеті ж? Ні, на заході. Ага. І ми приїхали з якогось концерту, ми десь, ми їхали звідкись, постійно там грали. І там були турнікети, і ми покурили, і були вже досить такі убойні. І ми заходимо через ці турнікети, нас починають перевіряти охорона. І вони кажуть, із кишень, будь ласка, з цієї сторони все викладіть, і проходьте через турнікети, щоб все було окей. Я починаю викладати, він каже, гітару відкрийте. Я відкриваю гітару, він все подивився, каже, з цієї кишені нічого не виклав. А я вже просто змія, просто такі очі. І я викладаю, а в мене марихуана. Прям, ну, типу, в руці. І він охоронець, він не силовик, він на мене дивиться, каже, я викидаю. Я кажу, викидай. І ми тільки проходимо, буквально, там, не знаю, декілька кроків робимо вперед. А ми всі такі рок-н-рольні. І тут заходить Петро Олексійович з дружиною і вітається зі мною, а я в хлам просто, просто в хлам. І я йому, типу, кажу, добрий день, і ми виходимо. Ну, ми заграли, все окей, але мені чомусь, я думаю, блін, і я чогось цим тоді так пишався. Ну що, типу, це рок-н-рол справжній, знаєш? Ні, ну що? Так, це як Хантер Томпсон надмуханий в президентському літаку, от, да, в пулі. Да. Ось, тому, ну, просто різного було багато, типу, і там я бився з копами, типу, мене там забирали після концертів, причому забирали в такому стані, коли ми відіграли концерт, в мене там манікюр чорний, очі підведені, я в касусі, там дуже такий абсолютно якийсь, ну, рваний, в мене кров тече тут, типу, з голови, тому що ми билися. І потім мене, пам'ятаю, забрали, і чуваки мені кажуть, ну, типу, вони мене посадили, а я розумію, що я виглядаю максимально не для каталажки, типу. Ну, такі були історії різні. Але, в принципі,
мені за жодну історію не соромно через те, що я ніколи не робив нічого поганого нікому. Тобто в мене не було бажання бути брутальніше, ніж всі інші. Мені просто подобалось ідеологічно гнати. Ну, типу, це був рок-н-рол, і він був ідеальний для нас. Ми викидали телевізори з вікон, ми прибивали плазми, гвоздями прибивали до стіни в зйомних хатах. Завжди щось відбувалося таке цікаве, ну, дурне абсолютно. Зараз багато чого пояснили для мене теж, я тобі скажу. Тому що неважливо, якщо ти в душі отакий от трікстер, рок-н-рольщик, вибачте, то тут навіть немає значення твоя позиція, це спосіб життя. Так. Ти забобонний? Ти боявся потрапити в клуб 27? Ні? Ні. Єдиний раз, коли в мене був передоз, типу такий жорсткий, це було в Одесі. І я чітко пам'ятаю, як я думав, що я відійду. А від чого? Це було, а там було кілька препаратів. Коктейль? Да, там був алкоголь, марихуана, плюс ще хімічні препарати. І я пам'ятаю, що я вдарився сильно головою. Це було в ванні. Я був в джинсах, в халаті в цьому білому. Ага. І я сильно вдарився головою саме об ванну. І я лежав, а в мене тільки там... ми тільки приїхали, я пам'ятаю, що типа, люди вже всі були в такому, знаєш, ну, типа, шумно було, і ніхто міг не почути. І я прекрасно розумів, що типа, я втрачаю свідомість. І мені здалося на той момент, що я побачив, як вилітає якась там з мене субстанція, і я такий молився, типу, блін, тільки не зараз, бо я точно відійду. І я почав дуже сильно блювати. Потім виявилося, що в мене струс мозку. І нічого не могло подіяти на мене, тому що я був накачаний до того, як мене накачали. Приїжджала швидка, там, ну, коротше. І от тоді мені було стрьомно. А так, в принципі, в 27, ні, не боявся. Мені здається, що я не цього боюсь. Мені завжди було стрьомно, що саме найсоромніше, що я робив, от як би це не звучало, от я за це себе караю, коли я, наприклад, міг поцупити, був такий епізод, коли я був в хламі і в Полтаві я поцупив машину. Вкрав машину і на ній поїхав. В хламі просто. Але пощастило, що це була машина знайомого через знайомого, і нормально все закінчилося, ніхто не постраждав, але от за це мені було інколи сором. Хто з резидентів клубу 27 для тебе є найбільш такою втратою серйозною? Втратою, ну, напевно, що Курт Кобейн, як не крутий, але найбезглуздіший – це Джим Моррісон. А, так. Ну, так. Настільки короткочасна кар'єра і настільки безглузди 20, ну, загибель, ну, не знаю. Мені здається, що це... Блін, не можна так казати про класиків, але це красива, швидка кар'єра, але, мені здається, не зовсім продуктивна, назвемо це так. Ти знявся в рекламі Favbet. Так. Чому ти вирішив це зробити? Нам дуже потрібні були дрони. Просто кров із носа потрібні були дрони. І вони мені запропонували. Я відразу назвав умову, що це мають бути Mavic 3T. І сказав, що мені потрібен мінімальний гонорар, але в той самий час ви обіцяєте, що, ну, типу, дайте нам можливість придбати Mavic 3T, що ви придбаєте Mavic 3T. І він сказав окей. І я погодився. Плюс, якщо чесно, якщо б це не був збір, а просто реклама, може, я би не погодився. Я просто бачив, що вони дійсно допомагають. У мене є там знайомий, який з ними працював. Я перепитав декілька разів, чи це правда, чи вони допомагають на суми, на ті, які вони заявляють. Він сказав, що так, да, дійсно допомагають. Я знявся, отримав багато хейту за це, але не від своїх. Хоча коли ми вже їхали на той виїзд, розумів, що мені, в принципі, настільки пахнув на цей хейт через те, що я зробив дуже швидко, оперативно. Це було тиждень. У вівторок я знявся, а в п'ятницю у нас були дрони. Ну, це так швидко не буває. Ні, так швидко не буває. Але ми швидко їх отримали, і всі подякували, і я сказав, супер, клас. Ну, а загалом, як ти ставишся до букмекерства, до цього гемблінгу? Ти цим займаєшся сам? Взагалі ніколи в житті не грав. Навіть, щоб ти собі розумів, я взагалі в карти навіть не вмію грати.
Мені не цікаво. Аналогічно. Мені не цікаво. Я не азартний. Абсолютно. Тобто мені не цікаво. Мені в шахи цікаво пограти. Там, мені цікаво щось там пограти. І то мені здається, що я дуже швидко здуваюся. Мені кудись хочеться себе подіти. Але стосовно геймінгу, я знаю історії, коли це впливає на людей. Як ну, це сприяє розвитку лудоманії, так. І вони потім починають тягнути з дому, починається там підвищення активності, якщо, скажімо, там це невеличке село, і там стоїть два оцих якихось там космолота, там чи ще чогось, розумію. Починають зростати криміногенна обстановка, оце все це впливає так чи інакше. Ну, я, знову ж таки, я не хочу тебе звинувачувати, не хочу тебе виправдовувати, я просто сприймаю це, як є. Ти мені зараз пояснив причину, я цю причину знаходжу слушною і об'єктивно адекватною. Все решта нехай глядачі самі там вирішують. Чи хотів би я брати в цьому участь, якщо б це було цивільне життя, однозначно ні. Угу. Точно ні. Так тупо зараз це говорити, але на війні всі засоби гарні. Всі засоби гарні. Якщо можливо було це зробити швидко і з залученням грошей, чому ні? Тим більше Оля, яка є моїм директором, перевірила 10 разів, чи не мають вони відношень з Росією. Ми перевірили, чи не мають вони стосунків, чи не мають вони фінансової якоїсь складової. І вона сказала, що ніколи не мали і не мають. І, ну, я їй довіряю. Окей. Які виконавці вплинули на тебе найбільше? Давай там, я обожнюю говорити про музику. У нас сьогодні світоглядна розмова, але я не можу тебе відпустити без цього питання. Давай там, Фредді Меркурі. Фредді Меркурі з Квін. У мене навіть на грудях The Show Must Go. Це, я вважаю, це взагалі найкращий трек, який колись створювався. Мені він просто зі мною максимально резонує. Однозначно Джеймс Хетфілд і Металіка. Однозначно, тому що я пам'ятаю, як я слухав Prodigy багато, я слухав там Red Hot Chili Peppers, я слухав там важкі гурти, там Decide, Sepultura там і так далі. А в якийсь момент, як придбав собі альбом Металіки Injustice for All на касеті, і там є трек такий самий, який називається Injustice for All. А це 84-й. 86-й. 86-й. Да, і я просто, мене просто розмотало. І однозначно Blink-182 і Green Day, тому що коли у мене був підлітковий вік, це 99-й рік, коли в мене створилася перша група, і ми ще не вміли грати рифів, і не вміли грати важко, в моєму світогляді з'явився альбом групи Green Day, Warning. Він напівакустичний, вони там багато грають такої простої музики, але я такої позитивної музики ні від кого ще на той момент не чув. І Blink-182, вони відрізнялися дуже сильно від всього, що робив панк-рок на той момент. Ті самі там Cage 22 або New Found Glory, або ще якісь там. Блінки були світлими, якимись не такими, як всі. Плюс Тревіс Баркер, який грав неоднозначно. І тоді я тоді до цього, в мене були довге волосся, типу Металіка, там, у мене була жилетка Slayer. І я почув Blink-182, Enemy of the State, і Green Day, Warning альбоми. І все, типу. І мене як перемкнуло, і я почав слухати панк-рок. І після того з'являлися ще Bad Religion, з улюблених гуртів, можна точно сказати, що це однозначно там Incubus, яких я обожнюю. Я був на концерті Incubus, це просто розвал. Мені дуже з останніх подобається Arctic Monkeys, ясно. І найкрутіший чувак за всю історію рок-н-ролу для мене наразі. Це Дейв Грол, який був барабанщиком Нірвани, а тепер в нього банда Foo Fighters. У мене татуювання Foo Fighters на шиї. Я був 3 рази на концерті Foo Fighters. І те, що він зараз робить з рок-н-ролом, і наскільки сильно він його підтримує, його всі фільми, які він знімає про рок-н-рол, там в нього є Sun City фільм про музичну студію, і є фільм, не пам'ятаю, як називається. Ну, вони хорор там щось зняли ще. Ні, хорор це типа комедійна, так. А Sun City це документалістика про групи, які писалися на певній студії звукозапису в Лос-Анджелесі. Ось в нього є там також фільм, який він продюсував про Лемі з Motorhead, до речі, Motorhead однозначно, так. Ось. І ще в нього є офігенне кіно, воно називається
Турбас, здається, я тобі скину подивитися обов'язково. Він на прикладі звичайного американського мінівена наводить приклади того, як чому склалася індустрія рок-н-ролу, починаючи з 50-х років і закінчуючи 90-ми. Типа, там кожна група, там починаючи від Aerosmith, Metallica, там Coldplay, U2, The Who, там і так далі, вони всі розповідають, які в них були спочатку бусики і як вони на них подорожували і в чому була естетика грати на комбіках замість там типа великих залів і так далі. Я просто фанат цього всього, і ми це проходили. В Оторвальді, коли ми почали грати, перше, що ми зробили в 2012 році, як ми тільки видали альбом «Примат», ми придбали собі Mercedes Vita, зняли з нього задній ряд сидінь і заставили його всю весь беклайн, ми поїхали по Україні і по Європі. За 12 рік ми зіграли 86 концертів. Ми грали цілими днями. Ми могли грати, просто ми домовлялися в Варшаві, приходили в кафе якесь, казали, ви нас погодуєте, ми ввечері вас заграємо. Типа. Приїжджали, грали концерт, їхали далі, домовлялися. Отак постійно щось виграли, грали. І накопилися 86 концертів, тоді ми на сайті рахували. Тому для мене це естетика рок-н-ролу, вона, ну, типа, мені дуже подобається. Причому рок-н-ролу, який пов'язаний з деталізацією класичних гітар, класичного взуття, там, Венс. Для мене класичні виявлення рок-н-ролу, Джек Деніелс, там, той самий, ну, це символ рок-н-ролу, як не крути. Там, гітарні комбіки, Маршал, там, Вокс, 30-ка, там, Гібсон, Фендер, не знаю, там, Лівайс, ще щось. Типа, для мене це символи, до яких я прям сильно прослухаюся, які мене дуже сильно збуджують. Ось, і ми говорили про моїх улюблених виконавців, я також можу на цю тему там багато всього так, говорити. Так, супер, мені цікаво. Але рок-н-рол починав помирати під час, мені здається, створення, скажімо, power-pop груп. Ну, я люблю Coldplay. Ну, типу, вони пишуть класну музику. Себто це десь початок 2000-х. Початок 2000-х. Coldplay перший, здається, 2002-й. Да. От. І от коли почали створюватись power-pop групи, коли там, ну, можна з повагою ставитися до Imagine Dragons, там, до... Коли почав створюватися power-pop, стадіонний такий рок, ось 30 секунд до Марса, ті самі, так, і далі. Коли можна було вже грати плейбек плюс барабани і вокал, для мене це втратило взагалі будь-який сенс. Мені не цікаво все, що з цим відбувається. І коли є якісь, ну скажімо, групи, які називають себе рок-н-рольщиками, да, або рок-н-рольними бандами, які не підтримують саму ідеологію панк-року, DIY і всього цього, мені не цікаво навіть їх слухати. Я не розділяю концертних груп, які... І ми грішили цим, тому що там були потрібні десь гроші, десь просто через те, що ми думали, що таким чином ми доб'ємося там аудиторії, так само, як з Євробаченням, наприклад. Але з часом, там, починаючи, напевно, що десь з 2017 року, я чітко собі відповів на питання, що для мене рок-н-рол — це ідеологія принципова, а далі вже музика. Тобто можна створювати рок-н-рол, наприклад, той самий, можна створити просто під фортепіано, але це буде такий рок-н-рол. Той самий November Rain, Guns N' Roses, так? Алло, ну, типа, це ж супер. Ні, ну там ще соляк такий. Ні, ну я маю на увазі, починаючи з цих всіх штук. Так. Да, тому всі рок-н-рольні банди класичні. Я нещодавно купив собі книжку, я зайшов в книгарню і побачив величезну красиву книжку, називається «Інфорок». Така красиво ілюстрована книжка. Вона пояснює, чому і як ті чи інші групи і течії, прямо з інфографіками, з пересіченням там і так далі, створювали ті чи інші музичні там композиції. Починаючи від Little Richard, який почав створювати рок-н-рол. Мені запам'яталася цитата Дейва Грола, де він казав про те, що він був фанатом Little Richard, і він колись працював на студії, і був знайомий з сином Little Richard. І каже, мені просто було, ну, я все там вислуховував, для мене це була так препарована вся історія з цим. І каже, колись ми стоїмо на вулиці, під'їжджає лімузин такий, довгий, каже, відкривається вікно і сидить максимально відверто, він же ще і гомосексуал, літа вичок.
І каже, що він сидів, типу, я намагався з ним привітатися, а він зробив мені отак рукою. І це для мене був найкращий жест, який я бачив в своєму житті. Ось. Ну, тому... Грол, він такий, да, він культур-трегер. Да, я не фанат Foo Fighters, мені подобається один трек, опенер з 2003-го. На стадіоні грають, у нього ще прозора гітара, я забув, як цей трек називається. Best of You. Так, да, Best of You, да, абсолютно точно. От, там такий саспенс класний, да. Ну, в принципі, трек класний. От. Але я його прям поважаю, цього чувака. Потрібно послухати альбом, називається Wasting Light. От mm-hmm. альбом, з якого просто який я колись, коли я почув цей альбом, я зрозумів, що хто такі Foo Fighters і чому вони мають такий серйозний вплив на рок-музику. Це щось нового? Ні, це ні, альбом це ще... 2014, здається. Ага, ну то просто Wasting Light. То просто я зараз дивлюся, що у них вийшов вже цей новий альбом. Да, вже без барабанщика. Без барабанщика, який загинув. Ну, до речі, ну Тейлор Хокінс один з також барабан. Ну, як можна загинути від передоза в 2022 році, в 2023 році? Прикинь, який. А у кайф. Нього такий овердоз. В нього знайшли все в ньому. Все в ньому? Все, ну, типу, там заспокійливі, маріхуану, там, все-все-все. І, ну, це класно. Це дивно. Це при тому, що чувак виглядав ще як Бог, да. Коротше, при да. цьому. Да. Йому ж 50 років, да, там 50, було чимось. 51 чи 52. 52, да. І при цьому ще ж виглядав же він, як... Да. Ми всі там засмутилися, але кінематографічно він пішов. Але в нього є Шон Хокінс, це його син, йому 16 років. І вони років. З ним вже грали, я бачив. Ну, я бачив, як він грає, я просто в мене мурахи по шкірі, сльози, я думаю, ніхіра собі тато. А просто були відео ще, коли ми там почали цікавитися в Fighters, де Хокінс виходить на сцену, він грає, а бокова камера знімає, що малий, там 5-річний або 4-річний він тоді був, він сидить, грає на бекстейджі, на якійсь просто установці, просто так, ну, бухає по цьому, під час того, як тато грає концерт. Це прям дуже крута історія. Так, да, класна штука. Ну, він же починав ще, наскільки пам'ятаю, там, в Аланіс Морісет він грав. Так, він грав, ненавиджу Аланіс Морісет, якщо чесно. Мені два трека подобаються. Мені здавалося, що це просто якась така дивна музика. Ми її грали просто в шкільному ансамблі, ми грали цю музику. Яку? Іронік якийсь? Так, так, так. Ну, блін, я просто нещодавно дізнався, дивився її лайв якийсь. Я люблю зараз іноді увімкнути MTV. У тих старе часів MTV, його оцифрували, та, там ще Рей Кукс, там оце все. MTV того часу взагалі. Я ж почав слухати оцю всю MTV-шну музику, починаючи десь з 99-го, у нас з'явився кабельний MTV. І тоді я перший кліп, який я побачив на MTV, це для мене був шок просто. Я побачив Red Hot Chili Peppers, Californication, коли вони їдуть... А, Скартіш, я помню. Да. Коли вони їдуть в машині. Їдуть в машині. Я цей кліп, я ж чекав, коли будуть там якісь кліпи. І я сидів, пам'ятаю, Серега в мене був в Друг Стельмах. І ми сиділи на дивані і чекали, коли буде знову цей кліп. Ну, тому що в нас не було можливості. А потім записували його на відео, типу, і передивлялися. Це було дуже круто. Слухай, блін, я думав, що вже в 99-му році вже була цивілізація. Полтава. Тому що я робив те саме в Ворошиловграді в 90-му році і 91-му, коли з'являвся... Знаєш, цей трек EMF є Unbelievable. Звичайно. Так, і вони з'являлися, і так само там був якийсь такий закільцований цей, плейліст, так, або фрагмент програми, да. Радше сказати. Там, тобто там все, і реклама, і все. Я досі пам'ятаю, Dial MTV sponsored by Durex, maker of condoms. Да. От, я досі це, блядь, да, пам'ятаю. Я розумію, це стерти неможливо. І я сидів всю ніч і чекав, щоб на магнітофоні Vega, бляха, увімкнути і записати не цілий навіть кліп, а там було, він якось там обрізаний, да, обрізаний був. І коли починався соляк, від якого вставало, да. От, він закінчувався. І потім, коли я випадково десь там знайшов цю касету, я... У мене, знаєш, як почався Guns N' Roses в моєму житті? Yeah. Всі діти ходили в бібліотеку, в Полтаві у нас була бібліотека в школі, і всі читали якісь там журнали, щось там для себе там, ну, там відкривали. А я ходив в магазин In Rock, ага. Бачив касети якісь, переписував собі на листочок, що це за групи були, йшов в бібліотеку, там був, вони виписували журнал «Ровєснік» тоді був. Ну та, звісно, там вже Ді Снайдер публікувався тоді ще. І я сидів, отак закривався іншим журналом, сидів з лезом, вирізав, типу, Guns N' Roses, я пам'ятаю, типу, слеша цього вирізав,
читав, хто такі гендрози, вирізав цього слеша, приходив додому, переписував цю касету, брав, вставляв підкасетник, да, типу, і потім повертав цю касету. Ну, блін, були часи офігенні просто. І тому, саме тому, мені здається, що рок-н-рол почав помирати через те, що ну, це типу снобська теорія, але я впевнений, що вона має рацію. Зараз взагалі ще гірше. Але прикол в тому, що раніше ти не міг написати в Твіттері або там в Фейсбуці слешу з Guns N' Roses, що ти крутий чувак. І тому що ну, це було якесь божество, на яке ти дрочив. Типу, ну, типу, це просто було. Ну, типу, ти не міг долучитися до всього цього коловороту, типу, що відбувалося з рок-н-ролом. Хтось передознувся, хтось помер, хтось з ким мутить, він випустив цей альбом, там в нього така історія, в нього така історія. А тепер, типу, настільки багато всього, і це, от я нещодавно був на фестивалі і відчув на собі дуже дивну історію. Молоді артисти з тобою спілкуються зверхньо. Ну, типа, от деякі, ну, типа, тиснуть руку там з повагою, а деякі, ну, в них є TikTok-хіти ну, так, на 20 там. Секунд. Ага. І вони до тебе підходять, ніби я не знаю, хто це. Ну, типа, ніби до мене підійшов соліст R.E.M. або там, не знаю, хтось сказав, типа. Ну, мені цікаво на них подивитися і поспілкуватися. Ну, короче, пафосу більше, ніж у Ліама Галахера, да? Я думаю, ну, значить, вони зараз вийдуть і розбудуть на сцені. А вони виходять на сцену, і все, крім цих 20 секунд, в них більше нічого немає. В TikTok він вбив оцей прикол сприйняття музики. Всі сприймають, що якщо вони написали 30 секунд музики, ну, типа, і воно залетіло на якісь перегляди, то це вже, типа, справа зроблена. І це якось дивно. Але альбоми треба. Ой, але музику потрібно слухати альбомами. Однозначно. Я взагалі за альбомне прослуховування. Я, мені інколи прям важко себе заставити. Якщо перший, другий трек мені не заходить, мені важко заставити себе дослухати альбом. Але я дослухаю через повагу. Ну, типу, знаєш, це як повага до того, що вони створили це не просто так, там з першого по сьомий там, чи по одинадцятий трек. І ти слухаєш і думаєш, блін, до речі, нещодавно вийшов фантастичний альбом, мене просто розірвало. Група називається, це виконавець, він називається Домінік Файк. Він знімався в «Ейфорії», здається, чи в якомусь серіалі. Ось, офігенний просто альбом, і він настільки живий і настільки з живими інструментами, що, думаю, вже просто такого музла ніхто не пише. А це молодий хлопчина, і він валить, ну прям. Ні, ну зараз чотінько. Це якраз повертається. Те, що стосується живих інструментів, я спілкуюся з великою кількістю, в тому числі молодих музикантів, ну, таких пихатих серед них майже нема. Я не зустрічав, я зустрічав в тих, хто грає от ті TikTok-хіти. І я, якщо чесно, був трішечки від рівня пафосу. Да. Але мені було простіше, тому що я спочатку не знав, хто це. І коли там людина до тебе підходить, як президент просто світу, вітається, а я потім питаю, вибачте, це хто? Та як, ти що, не знаєш? Я кажу, блін, ні. Ти що, не чув? Я кажу, ти не повіриш, у мене TikTok-а нема. От, ну, серйозно. Тобто я поставив і зрозумів, що я просто витрачаю час мене, даремно. Мені, типа, скажімо, Оля, вона постійно каже про те, що типу, потрібно розвивати TikTok, це індустрія, вона має там працювати з музикою. Ну, мені важко це все робити дуже сильно. Мені навіть, не, ну, коротше, я так музику не сприймаю, мені важко це сприймати. Але нещодавно мені всі розповідали про групу, яка називається Циферблат. Українці. Циферблат, да. Вони були у мене на інтерв'ю, так? Я скептично ставився через те, що коли мені всі про когось розповідають, це означає, що типу, це або типу, максимальний пафос і нічого всередині, або типу, дуже якась вкусовщина на любителя. І ми були на одному з заходів, і вони закривали цей захід. І я завалив просто. Так валять чуваки, настільки чесно і настільки породісто. Прям вони всі є, наскільки я розумію, вони всі там два брати є, і вони є. Ну, вони музиканти професійні, да. І вони прям, знаєш, естетично стоїш і думаєш, ну там не просто якийсь сквайр, або там в них всі гітарки, там, типу, це породісті гітари, там, і педалі там Moog, знаєш, типу там клавіші Moog. Ну там, модульні синтезатори. Да, типу, немає такого, що там якась.
плейбечна історія. Чуваки валять по-чесному, типу, барабанщик фантастичний, грає назад, так круто. І я так послухав, постояв, думаю, о. Ну, я супер. Був на сольнику, так, дуже круті. От, до речі, буде скоро у них теж концерт біля Жовтневого. Я думаю, що цей момент можна буде одним великим тайм-кодом. От, Сергій та Євген говорять про рок-музику. І можна навіть іншим кольором його виділити. От те, що я зараз говорю, вирізати не обов'язково. Просто іншим кольором можете зробити якимось таким. Тому що це дуже цікаво. І, до речі, дуже багато людей якраз такі моменти в світоглядних розмовах вони дуже цінують. От, тому, якщо хтось раптом не цікавиться музикою, ну просто там скіпнете цей. Перемотаєте. Да, перемотаєте. Так, є, це ж не касета, не треба брати ручку. Перемотаєте трохи. І давай тоді по сучасних виконавцях українських, ти сказав Циферблат, що тобі сподобався. Кого ти отак от респектнув з молодих прямо, з нової хвилі, якщо ти на тебе хтось справив враження? Ні, ну не можна не помітити Сетсвіта. Ну, не можна не помітити. Прикольний чувак. Тим більше я дізнався, що йому взагалі там щось 18 чи 19 так, років. Так, йому 18 виповнилося вже. Ну, він непогано робить. Прикольний. Ми познайомилися зі структурою щастя, Ліза. Мені не все подобається музично, але подобається... Вона живе музикою, вона, в принципі, не намагається нікого здивувати. Вона от така, знаєш, вона мені нагадує дівчат, умовно кажучи, навколо групи Блонді, починаючи там з 70-х років, 80-х років. Вона така, типу, космічна, і це дуже круто. Циферблат вже сказав. Когось ще нещодавно ще чув і мені прям за канал. А, ну Марний. Марний, круті чуваки. Да. Нова поп-музика мені взагалі чомусь не подобається. Мені здається, що це така достатньо спекулятивна і тік-ток історія, коли ти намагаєшся написати щось для того просто, щоб привернути до себе увагу. Може, я не все бачив, не все чув, кайф. Ні, я ж кажу, з того, да. Що ти бачив, на що зовнував. Але от такої, щоб, типу, знаєш, типу, от класної поп-музики, саме пародістої, поки що не чув. З нових. Ще кого можна виділити, зараз подумаю. Є групи, які мені нав'язують, типу, там, послухати, але це все-таки TikTok, якісь бійці, TikTok, в TikTok фронту. Згадую, в мене і в голові нічого не з'являється, структуру сказав. Не, може, ти мені нагадаєш, я собі скажу, слухав, ну, структура, чи не слухав. Ну, структура, а з тих... Хто з'явився останнім часом? Ну, ще? Паліндром. Паліндром, був на його концерті, шикарний чувак, офігенний. Він мені нагадує такий постпанк в класичному розумінні. Він абсолютно отморожений. Типа, я бачив його на фестивалі «Файне місто». Дуже, дуже прикольний тип. Паліндром класний, так. Да. Сучасний, типу, там, оцей тік-ток хіп-хоп барактарський, мені взагалі не подобається. Я не розумію, навіщо це робити. Шарварщину такого рівня, типу, там, використовувати всі ці заєжені фольк-історії. А останній альбом Онуки непоганий, прям класний. Ну, Онука, вона стабільно. Ну, вона стабільно так, тримає так, марку. Тримає, так. Ще дівчина, я не згадаю, як її звуть. Молода дівчинка, і в неї прям дуже прикольне електронне музло. Згадаю, коли напишу Мар'яна в коментах. Кочко? Ні. Кажеш, дуже прикольна мала. Нещодавно почув цей приспів «God damn it». Оцей. Угу. Ну, типу, приспів непоганий достатньо. Гезвірдо. А? Гезвірдо, да, є да, така да. Виконавиця. Я не знаю, що вона ще пише, але... Ну, я вона до того писала там якісь треки для якихось там російських попсарів. А, Клєр, в них є трек «Любов». Ага. Він такий дисковий. Диск там. Чого коштує твоя любов? Там такий бас прямий, крутий, як також по 80-м. Клас, клас. Класний трек. Ось наступний трек мені не так зайшов, а от прям «Клєр, любов» дуже прикольний. Hate Speech я чув от цей трек для радіо. Він непоганий. І взагалі мені ця тенденція відродження такої не
незаангажованої, достатньо примітивної, на мій погляд, але чесної музики, він класний. Ну, типа, не потрібно всюди використовувати сопілку для того, щоб писати музику. Це не обов'язково, це не догма. Я пропоную тобі пофантазувати дуже швидко. Перший день після оголошення української перемоги. Що ти робитимеш? Я не впевнений в тому, що це буде якась конкретна дата. Мені здається, що це буде розмазана історія на якісь... Перший день, коли кажучи... ти зрозумієш для себе, що вже все, ну, що війна закінчилася. Да, і... якщо говорити про те, коли я зрозумію, що закінчилася війна, я не знаю чому, але мені здається, що я буду плакати, сидіти. І піду... Я піду на могили пацанів. Розкажу їм про це. Таке бажання. Дякую.